Це відео ранкового ракетного удару по Дніпру публікує президент Зеленський. Місто здригнулося від потужних ударів та звуку пролітаючих ракет. Росіяни поцілили по промисловому підприємству. Виникла сильна пожежа. Внаслідок атаки попередньо поранено аж 14 людей. Серед них 15-річна дівчинка. Усі постраждалі в лікарні у стані середньої тяжкості. А у будинках поруч з місцем прильотів вибуховою хвилою потрощило усі вікна. Отак от виглядить мій дім. Окна не поставалось. У мене вся квартира винесена. А ось так після атаки виглядають будинки поруч із місцем прильоту. Ударною хвилою в квартирах та офісах потрощило усі вікна. Не почув. Так вони стіну глянуть. Під обстрілом окупантів цієї ночі була Нікопольщина. З градів та важкої артилерії гатили по мирним громадам – Нікопольський, Марганецький, Мирівський та Червоногригорівський. Всюди без постраждалих. Та найбільше дісталося райцентру. Пошкоджено біля 15 приватних будинків, біля 4 будинків багатоповерхових, 9 господарчих споруд, лінії електропередач, є частина міста без електрики. В інших населених пунктах Дніпропетровщини ця ніч та ранок минули без надзвичайних ситуацій. Більше подробиць у наступних випусках. Поліна Пломарчук, Дмитро В'єтров, новини 11 каналу.